9-та річниця Революції Гідності для прапороносця Івана Тегзи, учасника Ужгородського майдану. Це завжди з прапором біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. З першого дня, значить, був із народом тут. От я приймав штурм. Ми брали штурмом. Там забаркувалися 10 чоловік. Я підійшов з прапором. Я був найстарший. Я один із прапором був. І кажу: шановні поліціянти, освободіть, то бо буде поламлити. А вони мені почали погрожувати. І тоді наші люди пішли, студенти, було 11, і було десь коло 2000 людей. Взяли на майданах, ми стояли не за гроші і не за валянки, якісь подачі, а виборували честь і долю, і волю, щоб народ мав гідну долю. І вогонь Майдану не погас, він живе у серці у нас. Активно брав участь у Революції Гідності і очільник обласної ради Володимир Чубірко пригадує. Від Закарпаття на Майдані розгорнули 2 намети. Ці події стали початком розвороту нашої держави до цивілізації, до Європейського Союзу. І це була воля народу, народу, який стояв на Майдані. Першими жертвами нашої свободи, знаєте, як така приказка, рабів до раю не пускають. Це насправді українська приказка. І з цього часу почалася визвольна боротьба України за свою незалежність, за свій суверенітет і за право бути державою. Ми продовжуємо цю боротьбу. На жаль, сьогодні гине багато більше, ніж сотня, яка згинула на Майдані. Але ми знаємо одну головну річ, що лише вільні люди можуть жити в цивілізованому світі, а не роби Путіна. І це саме головне. Тому ми маємо пам'ятати цю дату завжди. Це дата того періоду, коли Україна стала своєю, отримала свою незалежність. Свою незалежність в думках і мріях наших українців. Роман Молдавчук, директор департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігії Закарпатської УВА, теж учасник Майдану. Каже, жертва і подвиг цих людей однозначно не марна. Це були страшні дні, але страшні дні, котрі потім змінилося все. І да, це був один з етапів боротьби за нашу справжню незалежність, за нашу свободу. Однозначно, це довгий процес, тому що століттями, десятиліттями наш народ робили рабами, але насправді народ наш вільний, свободний, і ми це доводили, доводимо. І я думаю, зараз ми бачимо, це вже кінцевий етап цієї боротьби, цього визволення. Тому можу сказати, не марні ці були жертви, і ми пам'ятаємо цих хлопців, цих дівчат. Тому багато, до речі, з тих, хто тоді приймав участь, вони і зараз виборюють нашу незалежність. Похилили голови, запалили лампадки і поклали квіти. Так шанували річницю Революції Гідності небайдужі та свідомі закарпатці.